розгортає воєнну операцію в Сирії. Турки заявили, місію виконано. Курдські бойовики покинули територію, де створять так звану зону безпеки. Заява пролунала після зустрічі в Сочі російського президента Володимира Путіна із турецьким колегою Реджепом Ердоганом. Вони домовилися про спільне патрулювання російськими і турецькими вояками кордону між Туреччиною і Сирією. У створеній у регіоні зоні безпеки Ердоган хоче розмістити частину сирійських біженців, які нині перебувають на території його країни.